Уже п'ятий рік поспіль працівники культури Закарпаття збираються в Ужгороді для участі в обласній спартакіаді. Цього року вона рекордна за кількістю учасників. Близько 370 чоловік майже з усіх районів та міст області представили 28 команд. Ви знаєте, перша пройшла, можна сказати, якщо по п'ятибальній системі будемо говорити, то так, на добру четвірку з мінусом перша. А ось минулого року ми вже були фактично задоволені. Беруть участь всі команди, 28 команд беруть участь, за виключенням зараз команди Міжгірського районного відділу культури з поважних причин. Змагались учасники спартакіади у 7 видах спорту. Практично кожного року організатори намагались збільшувати їх кількість. Наразі ж свої сили спортсмени випробували у перетягуванні канату, легкій атлетиці, настільному тенісі, шахах, шашках, дарці та сімейних забігах, до участі в яких залучили і дітей учасників змагань. Є змагання особисті і є командні. Особисті змагання – це шахи, шашки, дартс, настільний теніс, але там в настільному тенісі два учасника – чоловік і жінка, так що вони є десь і особисті, і командні. Також легка атлетика – це є і особисті, і командні, тому що будуть жінки бігти 60 метрів, чоловіки – 100 метрів, і потім кожна команда біжить естафету. Розпочалась спартакіада із жіночого забігу на дистанцію 60 метрів. Після фінішу учасники діляться своїми враженнями. Приймаю участь не вперше, це вже третій раз, але забіг на 60 метрів вперше. Враження прекрасні. Забіг у мене вперше і досить гарно. Мені подобається атмосфера, дивіться, всюди спортивна, всі настроєні позитивно, по-спортивному і класно. Спартакіада працівників культури – один із багатьох спортивних заходів під егідою Закарпатської обласної ради профспілок. Як розповів її очільник, кращі спортсмени у майбутньому представлятимуть область на всеукраїнських змаганнях. Були четвертими в прошлому році, надіємося, в цьому році ми будемо в призових, в трійці, готуємо команду і думаємо представити наш край достойно. Хто кращий, а хто гірший, показав результат змагань. Та для самих учасників це не головне. За їх словами, їхали вони на спартакіаду не задля перемоги, а задля участі та гарно проведеного часу.